Вітаю, друзі! Ну що, всі обговорюють головне питання. Хто буде в новому уряду? Хто буде новим прем'єр-міністром? Хто буде новим головою СБУ? Хто буде на нових посадах? Ну, я вам зараз про це розповім. Бо, скажімо так, те, що хоче Банкова, мені вже відомо, а от те, що в неї вдасться, от ми про це і поговоримо. Так от, я поспілкувався з деякими злими голосами з Банкової, і вони кажуть, що якщо до середи у Верховній Раді все ж таки зберуть голоси, то в Україні наступному тижні вже буде працювати, а на цьому тижні буде вже призначено фактично новий прем'єр-міністр, новий міністр оборони, новий голова РНБО, новий голова Офісу президента і новий голова СБУ, а ще декілька послів. Ну, там ще й будуть інші призначення, але з часом. І поки що на прем'єр-міністра вже обрали головного кандидата, це голова правління НАК «Нафтогаз України» Корецький, до якого є багато запитань і, скажімо так, не тільки у суспільства, а й в експертної спільноти, а ще і у деяких антикорупційних органів, але про це згодом. Найскладніше, кажуть, будуть збирати голоси за СБУ. Туди хочуть призначити, але почекайте, дайте крок назад. Ще коли збивали Василя Малюка, тоді було відомо, що Єрмак хотів поставити на цю посаду Поклада. Поклад – людина відома в службі, людина, яка фактично є еталонним жандармом. Ставлення до нього дуже негативне у багатьох, але, до речі, обґрунтовано, але він ідеальний жандарм, він буде служити короні. А саме Зеленському. Зеленському це і треба. Тому після останніх всіх новин, після історії з Єрмолаєвим, ще після деяких кейсів, він погодився, що треба призначати Поклада як людину, який відповідає потребам Зеленського. Але тут є проблема. Я говорив з депутатами, багато хто з них просто боїться його призначати по багатьох причинах. І тут зібрати голоси буде вкрай важко. І більше того, ви навіть не уявляєте, який рівень сьогодні торгів йде за кожен голос. Не тільки в грошах, не тільки в посадах, в призначеннях, в якихось рішеннях проблем, а навіть в допомозі зняття питань в суді або судового переслідування тих чи інших депутатів. Обіцяють вирішити проблеми навіть з НАБУ і САП. І це не жарт. Обіцяють. Чи будуть виконувати, має величезний сумнів. Але обіцяти сьогодні будуть все, бо голоси Верховної Ради на вагу золота. І вони дуже потрібні Зеленському. Попкорн раджу не брати, в горлі стане і доброго нічого не бачу. Про те, що Терехова хочуть призначити прем'єр-міністром, це лажа і це відверто вкид. Його розглядали на позицію замість Кулеби через те, що Кулеба вже дуже зашкварився, це віце-прем'єр, який сьогодні є, відповідає за відновлення, за будівництво, за багато чого. Але тут історія окрема. Терехова хочуть підсвітити на майбутні вибори, зараз, щоб показав, але є проблема ще одна. Всі ці призначення – це фактично поки віртуальні, вони можуть змінитися в будь-який момент. І головне, що це, що ви бачите, це намагання фактично зняти відповідальність цього уряду за підготовку до зими, вірніше, за провал підготовки до зими. Бо ми вже бачимо, з ракетами у нас не дуже добре. Наші ракети, про яких обіцяв Зеленський ще з минулого року, 3000 ракет, все ще десь віртуальні в уяві Зеленського. Але те, що будуть рашисти бити по нашій енергетиці і теплопостачання взимку, це беззаперечно. Тому зараз намагаються зняти це і сказати, вони не встигли, а нові не встигли ознайомитись і просто підготувати. Тож відповідальність буде якби не на кому, і будуть казати, що попередники якби не все зробили, не все, а ті не встигли. Але ми всі розуміємо, це всі просто посіпаки, яких ставить Зеленський, і вони повинні виконувати його волю. І вони погоджуються це робити. Тож, хто буде відповідати, і так зрозуміло. Так само будуть намагатися розповідати, що, бачите, от зараз Калмикову хочуть зняти з Мінвету. Вона просто не встигла розібратися з кладовищем, меморіальним військовим кладовищем, а так би все вирішила. А тут, а новий ще не встиг. Тож, ми бачимо намагання уникнути відповідальності, а головне зняти негатив, який посипеться з цього уряду на Зеленського. Це ж він їх призначив. І тут найцікавіше. Хто постраждає найбільше?
Ви думаєте, якісь міністри, заступники? Ні, що ви? А страждати будуть люди, у яких будуть проблеми. Це не жарт. Більше того, давайте відверто казати, а люди будуть без світла, тепла, і їм будуть казати, але влада намагалася. І це буде брехнею, відвертою. Бо реально жодних реальних кардинальних змін або проривних рішень в енерго- і електропостачанні і теплопостачанні немає. Більше того, децентралізація не відбулася, окремі котли всюди не розбудували. Ну і є ще багато інших питань, але ви ж розумієте, тут історія тільки одна, що хочуть скинути відповідальність на інших. До речі, згідно Конституції, президент Володимир Зеленський не мав права пропонувати Свириденко стати прем'єром або піти з посади, пропонувати, наприклад, тому ж самому Корецькому стати з прем'єром. Це прерогатива Верховної Ради. Тож така історія з боку Зеленського – це цинічне, зухвале і грубе порушення Конституції. Не перше і не останнє. Так само, як порушенням є санкції проти громадян України, які Зеленському подобається накидати на своїх політичних опонентів і критиків. І от відверто після всього того, що Зеленський зробив з Конституцією, він, як порядна людина, має одружитися на ній. Але він таким не є, непорядний. Тому буде гвалтувати її і далі. При всьому цьому, давайте дивитися, а що відбувається в країні. Ну, може, порядок якийсь? Ні, хаос стає тільки більшим. Після просто катастрофічної ситуації в Вишневому, де вибухнули склади, по яких прилетіла російська ракета, Укрборонпром, ви думаєте, покарав? Вирішив там віддати під суд тих, хто несе за цю відповідальність? Ні, що ви. Ані міністра оборони не чіпають, ані Зеленського. Просто Укрборонпром звільнив керівників 2 державних підприємств після детонації у Вишневому. Більш того, у компанії навіть заявили, що перевірка виявила порушення правил зберігання боєприпасів. Також звільнили низку посадовців, чиї дії або бездіяльність могли привести до тяжких наслідків. Ви ж розумієте, що їх призначили ЦАПами від Бувайла? Це всі розуміють. Не зрозуміло, чому тільки звільненням намагаються підмінити покарання за те, що відбулося у Вишневому. Давайте відверто казати. А зараз ще й будуть казати, так то ж попередники були, ой, стільки всього сталося, вони не винні. До речі, Федоров теж на вихід, міністр оборони, це вже відомо. А хто йому на заміну? Кажуть, що хоче Зеленський призначити міністра внутрішніх справ Клименка. Чи станеться так, чи ні, подивимось, дуже цікаво. Але коли не карають, не судять і карають, а просто звільняють, то це говорить тільки про одне. Що своїх намагаються якби захистити від відповідальності. І от на цьому фоні абсолютного трешу з боку української влади Reuters пише, що Німеччина профінансує закупівлю 50 тисяч ударних дронів. Не витратить на кешбеки, єпачки і канцлерову 1000. Не пропонує на єдиний телемарафон або 1000 вест. А фінансує закупівлю 50 тисяч дронів для України. І от на фоні дебілізму, який ми спостерігаємо в керуванні країною з боку Зеленського і його команди, на фоні дебілізму з кадровими пересуваннями, ця заява виглядає як ознака розумного дорослого ставлення до пріоритетів, але у наших партнерів. Німцям важливо нам дати зброю. Зеленському важливо провести чергове ліжкопересувництво та накласти чергові санкції. Як кажуть, у кого що болить, у кого те і в пріоритеті. Ну що ж, висновки робіть самі. Дякую, що подивилися, поставили вподобайки. Я сподіваюся, ви це зробили, підписались, прокоментували, поширили відео і окреме прохання. Порадьте канал іншим. І якщо він зникне з вашої уваги, тоді дивіться його через VPN. Це важливо. А ще в мене велике прохання до всіх вас. Підтримуйте ЗСУ. Бо ЗСУ – єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Не Зеленський і його посіпаки, не ті, хто мовчать, коли він порушує закони Конституцію, а саме Збройні Сили України, бо вони захищають країну, дають відсіч ворогу. Тож, донатимо на ЗСУ, приєднуємось на ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. Тоді у України буде дійсно гідне майбутнє. Дякую вам, па-па. Вітаю, друзі. Ну що, поговорив я з
Ні, не зі злими язиками з Банкової, а з добрими язиками з секретаріату Верховної Ради. От вони мені кажуть, що сьогодні, у вівторок, порядок денний такий. Спочатку продовження воєнного стану та мобілізація, ну і звільнення прем'єр-міністра України. Ну, для того, щоб скинути всіх інших. Як кажуть, колода відбій. А далі всі чекали, що голосування буде в середу, але так сталося, що голосів і досі нема. Тому зміщається все на четвер. Кажуть, що саме попередньо четвер будуть призначення всіх пакетом, але МЗС та Міністерство оборони окремо. Так, зміни в Міністерстві закордонних справ теж можуть бути. Так от, там голосування будуть, і, скоріш за все, ми почуємо нові прізвища в обох міністерствах. Але питання в іншому. На четвер з великою вірогідністю голосів може не бути. І тут стає запитання, а взагалі, що відбувається? Ну, давайте відверто. Бо треба зрозуміти, які причини для того, щоб змінити уряд. А їх, насамперед, головних причин 4. Перша причина – це те, що один з віце-прем'єрів незабаром отримує підозру в корупції від НАБУ і САП. Всі і так знають, це секрет Полішинеля, але я назову. ЗМІ пишуть про Олексія Кулебу. Людина, яка дуже близька до Єрмака, називала його навіть правою рукою, і дуже цікаво, Єрмака, він ще й в дуже близьких стосунках з Семеном Кривоносом, очільником НАБУ. І кажуть, саме завдяки тому, що він близький до одного і до другого, так довго уникав підозри в корупцію. Але, нагадаю, в НАБУ є дві сили, одна, яка підпорядковується Кривоносу, а інша, на яку мають вплив якісь наші західні партнери. Ну, так кажуть. І саме тому, бачимо, незабаром дещо отримає. Тому, щоб уникнути конфлікту, вирішили повторити трюк, який крутанули минулого року. Ну, щоб уникнути ганьби через звільнення віце-прем'єра Чернишова, який ще й кум Зеленського, так от тоді весь уряд відправили відставку. Зараз хочуть зробити щось таке схоже. Друге, є відверто, і це спостерігають, через дії уряду проблеми з фінансуванням і підготовка країни до зими. Дуже погано готують. І для того, щоб потім приховати оцю бездіяльність та повну некомпетентність уряду, вирішили, щоб вивести цих людей з відповідальності і негативу, а також, щоб потім ніхто не казав, що цих людей вже призначив Зеленський, і тому він несе відповідальність, то що тих, хто неналежно готує країну до зими, вирішили відправити просто у відставку, бо потім одні скажуть, що вони не встигли, тому що просто їх звільнили, а другі, що не встигли, тому що часу було замало. Цинічно, але як є. Постраждають ті, хто не отримують потрібних послуг від держави і забезпечення тепло- та енергозабезпечення. Далі. Третя причина. Зеленський живе виборами і намагається позбутися репутаційного баласту з одного боку, і тих, кого бачать своїм конкурентом на виборах з іншого боку. А також тих, хто може бути потенційною загрозою в майбутньому. То одночасно з урядом можуть зняти ще й декого з посади і сподіваються на те, що все це поглине інформаційний шум, і люди не звернуть уваги. Мова не про уряд. Зверніть увагу на це. До речі, заміни в силовому блоці якраз пов'язані з виборами і бажанням Зеленського використати силовий апарат на виборах по максимуму. Про те, що Путін не погодиться на ці вибори, він, мабуть, забув. Тому що Путін не хоче виборів в Україні. Путін хоче знищити Україну. Чому Зеленський живе цими виборами, мені відверто не зрозуміло. І останнє. Сверденко дійсно міняють через те, що вона не може впоратися з тими завданнями і викликами, які стоять сьогодні перед урядом і державою. Вона покірна, вона готова виконувати будь-яку команду, в неї немає ніяких політичних амбіцій, але рівень її компетентності по багатьох питань на тому ж рівні, що і у Зеленського. І це вже проблема, як зрозуміло, в Офісі президента. Бо просто виконавець – це одне, а тут треба, щоб дійсно вирішували проблеми, пропонували рішення. Вона цього зробити не може. Хороша дівчинка, але залишилася на рівні стюардеси. Тож ці 4 причини складаються в загальний пазл. Картина погана, виглядає доволі бридко, але Зеленський вирішив скористатися ситуацією і всіх звільнити. Вам здається це смішним? Вам здається, що щось покращиться? Напишіть зараз в коментарях, як ви вважаєте,
Заміна уряду і там ще деяких людей – це покращить ситуацію в країні, погіршить, залишиться як є, або ви гадки не маєте. Напишіть один з 4 варіантів, я потім подивлюся, кого більше, і подивимось, думка кого буде потім дійсно реалізована. Але я поговорив з деякими представниками бізнесу, які кажуть, що по великому рахунку неважливо, відверто неважливо, хто знаходиться на посаді того чи іншого міністра в уряді Зеленського, бо всі вони просто виконавці волі царя і Офісу президента. І якщо все будуть виконувати по команді добре, то їм не будуть заважати робити все інше, але в своїх же інтересах. Але Банкова не заважає, не буде заважати. І підконтрольні силові органи не будуть. А НАБУ і САП навпаки не дасть займатися тим, що не має відношення до їх повноважень і є відношення до корупції. НАБУ і САП, кажуть, будуть заважати. Це не подобається, звісно, тим, хто його призначають, але це вже не наша проблема. Так от, український бізнес сьогодні хвилює те, що поновилися маски-шоу, що силовики намагаються віджимати бізнес, або отримати долю в бізнесі, особливо якщо він має відношення до оборонного бізнесу або до забезпечення армії. І що питання бронювання, за яке відповідає саме уряд, стає знову темою для шантажу бізнесу і вимагання грошей. Бо коли розплідники верблюдів, або присувні цирки, або ще якісь подібні структури мають бронювання, це тупа, але стара схема, яку всі розуміють, схема уряду, і це деякого людей, що у владі, там в Офісі президента, які на цьому заробляють. А от коли є загроза, що комбайнер, електрик, людина з оборонної промисловості, або тим, хто забезпечує життєдіяльність країни, що вони повинні ще щось в гаманець владі класти своє, або в кишеню щось засовувати, і що будуть створювати такі умови, що без хабаря не отримувати бронювання, то це вже схема, яка була і раніше, наприклад, з виїздом за кордон, всі знають про це, або з отриманням чергової псевдоінвалідності через ПСЕК. Не розуміє український бізнес, відверто не розуміє, чому Вадим Данільченко, особистий фітнес-тренер Зеленського, має бронювання, а технолог, швачка або, наприклад, той, хто збирає дрони, або відповідає за пошиття форми, повинен щось комусь в кишеню сувати. Не розуміють. До речі, жодна близька людина Зеленському не воює. Ані друзі, ані колеги, ані бізнес-партнери, ані особистий фітнес-тренер. І це теж багато про що говорить. І ніхто не вірить взагалі, що після зміни уряду ситуація хоч трохи покращиться. Ніхто. Бо уряд і далі буде керуватися з Офісом президента, шоуменом і його посіпаками. А чого чекати від шоумена, який вже декілька місяців навіть не може відповісти на запитання, хто такий Вова, для якого будують дім в династії, поряд з Андрієм Міндічем і Чернишовим. Цікаво, а при новому уряді династію почнуть добудовувати? Чи це не на часі, і це просто чекає свого часу, щоб потім там всім цим займатися? Володимир Олександрович, що скажете з цього питання? Дуже хочеться дізнатися. А я і далі буду спостерігати те, що відбувається, і повідомляти людям, навіть якщо вони про це не знають, бо якраз інформація – це те, що хоче приховати Зеленський від всіх вас. Тож, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, коментувати, поширювати відео і будьте активні. Коментуйте, що ви думаєте з цього приводу. І чи цікаво вам дізнатися більше про все це. Дякую, що дивилися. Дякую, що були активні, а окремо подяка за те, що підтримуєте ЗСУ, донатите на ЗСУ, приєднуєте до ЗСУ, допомагаєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємо всі навколо ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па. Вітаю, друзі! Давайте спробуємо скласти пазл, щоб зрозуміти, що за картина вимальовується після дій, рішень або бездіяльності нашої влади. Наша влада любить пафос і успіх. Будь-яка влада відверто це любить, але наша влада ще й нічого не робить для того, щоб досягнути успіху. Вона сподівається, що успіх станеться сам собою. Пам'ятаєте фортецю Бахмут? А фортецю Авдіївку пам'ятаєте? А може пам'ятаєте інші міста, які теж були фортецями у неймінгу Офісу президента, коли Даша Зарівна розповідала, ми дуже успішний кейс провернули, фортеця Бахмут. Кейс, мені здається, це трагедія, страшна, яку ми будемо пам'ятати. А ще є Солидар, Вугледар,
Часів Яр, Покровськ, Мирноград. Хто з Офісу президента згадує сьогодні про ці міста, про ці фортеці? Сьогодні Констаха стала фортецею, але і про неї вже майже не згадує у своїх пафосних вечірних відосиках Зеленський. Він буде казати про звільнення якогось села на 5 хат, але про Константинівку буде мовчати. І ви ж це знаєте, не гірше, ніж я. Ви це розумієте. Більше того, він і каже про те, що без зміни підходу та без вирішення проблем мобілізації, СЗЧ, термінів служби, забезпечення та якості підготовки мобілізованих неможливо кардинально змінити ситуацію на фронті, бо якщо він це буде говорити, його запитають, а що ви зробили для цього? А він буде що казати? Вечірній гундосик зняв? Чи просто, так, висказав щось пафосне? Відверто, ми ж всі розуміємо, що відбувається. Більше того, ми всі розуміємо, що Зеленський, коли про щось мовчить, то значить це проблема. Це вже ознака. А коли тікає з України, то тікає від права вирішення проблем. А в нього це право надано державою і громадянами України. На виборах в 2019 році. А трохи пізніше додали йому можливості, коли проголосували за прислугу. Хоча, давайте відверто, особисто Зеленського все влаштовує. Давайте чесно, він, посміхаючись, летить на парад у Париж. І його не дуже турбує, що після Констахи статус фортеці отримують Слов'янськ та Краматорськ. Його посмішка щира і безтурботна. Його посмішка показує, що він дійсно задоволений. Він дивиться на гарний парад, по якому крокують українські вояки, до яких він не має жодного відношення, бо він 4-разовий ухилян. Але він не служить, його друзі не служать, його близькі бізнес-партнери, соратники не служать, і навіть Міндіч не служить, бо вже в Ізраїлі. Єрмак не служить, Трухін не служить, і всі звільнені зараз посіпаки з Кабміну не служать так само. Навіть в штабі. Жоден з них не причетний до захисту України. Його посмішка щира і безтурботна, тому що він ще й не думає, в його голові немає навіть подій про Вишневе. Куди приїжджати цим людям, де їм проводити зиму, як відновлювати це життя, на які гроші поховати своїх близьких. Він мовчить, хто відповідає за це, тому що ЦАПами відбувало, призначили вже цих з Укроборонпром. Але ж, окрім протокольних заяв, він не каже те, що має сказати, і не каже правду. Він впевнений у своєму майбутньому. Давайте відверто. Ви ж розумієте, що Зеленський у своєму майбутньому впевнений. І він щиро сподівається, що воно буде заможним, комфортним та щасливим. Не знаю, в династії чи ні, але він з Міндічем, Єрмаком і Чернишовим багато що для цього зробили. Його трохи засмучує, до речі, питання про Вову, для якого будують дім в династії. Але він мовчить про це, а тим, хто ставить запитання, посилає санкції, переслідування, повістки, які, до речі, Зеленський по всій країні перетворив на покарання. Через це зірвав теж мобілізацію. Бо коли я казав, що якщо людина отримує повістку як покарання, то інша людина буде казати, а мене за що? Я ж нічого поганого не зробив. За що мене повісткою і в армії? Зеленський багато чого зробив для того, щоб ми мали таку проблему і зараз з мобілізацією. Але він нічого не визнав цього і нічого не хоче виправляти. На жаль, ми бачимо, що жоден друг, колега чи бізнес-партнер Зеленського не причетний до захисту України в лавах Сил оборони України. Навіть його особистий фітнес-тренер Вадим Данільченко заброньований від мобілізації, бо без цього фітнес-тренера Зеленському сумно, не так качається, а на інших йому плювати. І на вас теж, і на мене. Бо без нас з вами він може, а без фітнес-тренера рельєф не той. І як він буде мотивувати інших мобілізуватися, якщо навіть фітнес-тренер його не мобілізований? От ви собі уявляєте? Жоден бізнес-партнер не мобілізований, жоден друг, жоден родич, ніхто. Хтось отримав бронь на кладовищі меморіальному, хтось отримав бронь в якомусь оборонному підприємству, хтось в розплідники верблюдів,
Сподіваюся, що не особисто розплюднює вірблюдів, хоча там такі вірблюди, що може розплюднути. А хтось втік з України до різних країн. І це все люди, яких привів Зеленський до влади. І в Верховну Раду, і в Кабмін, і взагалі на різні посади. Вова не думає про багато питань, але постійно думає, куди б полетіти. Де б знову відключитися від проблем, які його чекають в Україні. Бо царю сумно в Україні, а проблеми його відверто втомлюють. І про це кажуть злі з Ексбанку, які постійно спілкуються зі мною, розповідають про те, як швидко Зеленський покидає наради, ставки або чи інше. Йому це не цікаво. Йому цікаво зняти відосик, потиснути руку Макрону, поїсти десь там з кимось в Європі, погуляти, а потім повертатися в Україну його зовсім не тішить. Оця Україна його дратує. Але те, що його дратує, це наслідки його роботи і бездіяльності. Головне для нього сьогодні знайти того, кого він призначить цапом відбувайлом, або винним за те, що відбувається. Неважливо кого. Європейців можна звинуватити за те, що вони погані, що не дали ракети вчасно. А те, що він замість того, щоб розбудовувати власну ракетобудівну програму, кидав гроші на велике крадівництво, можна промовчати. А антикорупціонерів можна сказати, що вони дестабілізують ситуацію, вказують на корупцію і на Вову, в якому будують дім в династії. А на те, що ці гроші, на які побудували дім в династії, більше ніж на 70% корупційні, могли б пойти на автівки, реби, рери, дрони, бронежилети і врятувати просто життя українських воїнів, він чомусь не вказує, про це чомусь мовчить. А ще можна на опозицію. На опозицію навіть санкції можна накласти, сам особисто на себе відчув. А, наприклад, в той же день, 7 липня, зняти браслет, електронний браслет зі свого кума Чернишова, який має 3 підозри в корупції. Ну, тому що Чернишов вже свій, а Береза вказує на ці ситуації, на цю корупцію. І це Зеленського просто донестями дратує. І поки одні українці думають, як жити далі, задумає, як би не відповідати на питання про династію, чому всі його успішні менеджери вже мають підозри в корупцію. А ще він думає про те, як не втратити владу та ще більше її вкоренити, і не вирішує проблеми. Але при цьому грається далі в царя. Розумієте? Це величезна проблема. Бо він зносить уряд з порушенням Конституції, накладає санкції на громадян України з порушенням Конституції та порушує інші закони, розуміючи, що все вже замарався по повній і все одне буде відповідати. Тому, розуміє, назад вже ходу нема. А якщо проблеми будуть накопичуватись і не вирішуватись, то це допомога Кремлю. Ну дійсно, це допомагає Кремлю перетворювати наступне українське місто на ту саму фортецю, про яку я почав говорити. А коли таке відбувається, так не швидко, але відбувається, то це ж вже виходить з уваги Зеленського і є нова фортеця. Але давайте відверто, коли такі дрібниці турбували нашого шоумена, який відчуває себе царем та для якого сам Лукашенко був моделлю для наслідувань. Але якщо мовчати, як пристосуванці Зеленського, то хіба краще стане? Напишіть це в коментарях, як ви вважаєте, стане чи ні? Єдине, чого він боїться, це розголос і падіння рейтингу, який для нього понад усе. І це єдиний шлях примусити Зеленського зайнятися вирішенням проблем. Все інше не працює. І пам'ятайте, що наше завдання – зберегти Україну. Пасивна позиція цьому ніяк не допоможе. Тому не будьте як всі ці дрібні посіпаки, Лещенки, Власюки, Мілованови та інші підлабузники і не мовчить. Хоча якщо все вас влаштовує, то тоді можете мовчати. І не дивуйтесь, що проблем стає більше, а Україна страждає. Дякую, що ви подивились, підписались, поставили вподобайки, прокоментували і поширили відео. Окремо подяка за те, що ви не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Донатите на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка запорукує того, що Україна є майбутнє. Тож дякую вам за те, що ви підтримуєте ЗСУ, за те, що донатите на ЗСУ, приєднуєтесь. І дякую за те, що розумієте, що без ЗСУ у України нема майбутнього. Тож гуртуємося всі навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую. Па-па. Вітаю, друзі! Ну що, у понеділок я виклав відео на своєму Ютубі. Тут
в якому озвучив, що Федоров втратить посаду міністра оборони і йде на вихід. Про це мені тоді повідомили з Лизики з Банкової, і тоді я почув і в коментарях прочитав, що це не відповідає дійсності, що це маячня, що він улюбленець Зеленського. А зараз всі ЗМІ і блогери пишуть, що це так, і навіть закликають вийти на Картонковий майдан. Ну, тоді я трохи додам ще інформації для загального розуміння взагалі, що відбувається. Битву з Сирським Федоров програв. І навіть козир про скелю, який відверто тримав до останнього випадку, не допоміг. До речі, Федорову про все це було відомо раніше. Але виклав, коли вважав за потрібне. Політично – вірно. З точки зору людяності – окрема історія. Не допомогло. Сирський в інтригах виявився більш досвідченим і переміг у Жабо-Гадюкінгу. Але найцікавіше, що коли Зеленський на зустрічі з «Слугами народу» каже, що дійсно конфліктує Федоров і конфліктує Сирський, по-хорошому треба було звільняти їх обох, але я не можу. Він бреше, він відверто бреше. Просто він став на бік одного, в якого нема політичних амбіцій, і проти іншого, в якого політичні амбіції є. Бо в команді Зеленського ти не можеш бути з політичними амбіціями. Але конфлікт з Федорова з Сирським – це правда. І більше того, Зеленський не готовий позбавлятися Сирського. Я поясняв, що багато причин. Чому? У будь-якому випадку. У будь-якому випадку Федорову не допомогло, ані підписані санкції по мені. До речі, він не відмовився підписувати і погодився. Ані активне підключення Поцалача, на якому зробили бронювання якраз представники Міністерства оборони. Телефонами, дзвінками, але зробили. До речі, з Лизики з Банкової кажуть, що відставка Федорова запустить такі процеси, що у Лачина зникне бронювання. Тож Лаченков нарешті зможе приєднатися до захисту України в лавах Збройних сил України, хоча б впевнений, що зможе змінити господаря і відпетляє. Не вперше. І тим більше, не просто ж так йому дана охорона Служби безпеки України, коли навіть не давали охорону Андрію Парубію. Порівняйте це трохи. Але є ще один нюанс. Пам'ятаєте, я раніше попереджав, що спроба провести підняття виплат військовослужбовцям ЗСУ через постанову Кабміну – це дурна ідея. Бо якщо це незаконно, лише постанова, то її можна скасувати. Я попереджав про це, я казав про це. І це ігнорували. Всі казали, да ладно, нормально, хай швидше буде. Розумієте? Ще раз, постанову можна ігнорувати або скасувати наступним Кабміном, або будь-яким рішенням. А закон обов'язковий для виконання всіма органами влади. І якщо зарплатня воїна затверджена законом, то ігнорувати це значно важче, ніж постанову. Хоча наш президент навіть Конституцію порушує, про що говорити про якісь закони. А тепер Кабмін може скасувати і постанову, і багато чого ще. Тому що треба було робити по процедурі, про що я постійно кажу. А не як комусь легше чи швидше, щоб можна було пропіаритись. На жаль, це не було почуто. На жаль, зараз є загроза цьому. І останнє. Не створюйте собі куміра. Я вам відверто кажу, і ілюзії. Це як призначенням Умєрова, коли наші професійні громадські антикорупціонери і не менш професійні комсомольці тішились його призначенням, а згодом активно волали через результати, верніше, треш, який відбувався в Мінобороні, і через те, що Умєров потрапив в Міндічгейт. А як вони його підтримували? Пам'ятаєте? Так. Наприклад, те, що за його ініціативу було просто катастрофічна ситуація в Мінобороні, а зараз всі визнають. Але тоді, до речі, чи було у Федорова досягнення? 100%. Більше того, чи був він ефективнішим за Резнікова, за Умєрова, за Шмигаля? Так, але бути ефективним на фоні оцих геть не важко. Більше того, серед досягнень Федорова, я це визнаю, є, наприклад, те, що вбили старлінків рашистів. Це добра справа, але вистачає негативу. Незабаром, до речі, і по оточенню Федорова вийде декілька журналістських розслідувань, саме журналістських розслідувань, і я про це теж знаю, але знаю, що є справи. Поговоримо тоді, коли вийде, бо сьогодні це багатьом не сподобається, але я вмію чекати, і коли я казав, що буде повномасштабне вторгнення, а мене не чули, я ж сказав, почекаємо. Так от,
Коли ви дізнаєте, що цим займаються ще й профільні органи, і про справи, і про що не йдеться, от тоді поговоримо. До речі, а ви помітили, що жодного разу, якщо ти працюєш з Зеленським, то про справи не говорять. Тільки про ті, які веде НАБУ і САП. Помітили? А що ж так? Ну тому що поки ти робиш все, що хоче цар, то не маєш політичних амбіцій і не ставиш питання про династію, то роби, що хочеш, і тобою не займаються в команді з Банковою. Бо ти член команди, а як тільки ти в опалі, тебе скидають в отбій, як зіграну карту, то геть інше. Але ще раз кажу, від зміни цього Кабміну не варто чекати взагалі ніякого позитиву. Хто би не замінив, кого там треш повний. Особисто, коли я почув, що Кіма ставлять на Мінвет, це взагалі це катастрофа. Так хочуть прокачати цю партію Кіма Терехова, яку фактично веде Офіс президента, що це ганьба. І додам ще дещо. Пару слов про Федорова. Я не вірю виключно біле чи чорне. Наприклад, Портнов був дуже сильним юристом, але при цьому був каліброваним покидьком, який допомагав і Януковичу, і Зеленському, і переслідував майданівців, і допомагав знищувати Конституцію, і контролював всю суддівську мафію, бо навіть термін такий є – портнівщина. Чи ефективним він був? Як юрист беззаперечно, але моральних принципів він не мав. І подібні люди, як він, не мають моєї підтримки. Це для розуміння. Чи був Федоров, ще раз кажу, кращим за Резнікова, Умєрова, Шмигаля? Так, але на їх фоні не важко бути ефективним. Моральні принципи в нього такі ж самі, як і у всій команді. Бо він не скликав картонковий Майдан, щоб поставити запитання Зеленському, хто такий Вова, для якого будують дім в династії. Сам ніколи не ставив це питання. Він не скликав картонковий Майдан проти санкцій на мене. І сам підписував ці санкції як член РНБО, навіть не намагаючись заперечити цьому порушенню Конституції або сказати, що це порушення Конституції. Він навіть мовчав тоді, коли знімали Залужного. А заброньований від мобілізації Ладшин тоді казав, що це брехня, його не знімуть, не слухайте Березу. Але коли мені зараз кажуть, що оточення Федорова намагається, щоб він утримався на посаді, обдзвонювати всіх ломів, щоб вони підтримали заклик на протест, який повинен сьогодні ранку відбутися. Знаєте, я вам хочу сказати тільки одне. Це, сука, так цинічно, що навіть фу. Люди мають право вийти на протест. Це право кожної людини. Кожен, кому подобається, не подобається. Але оця історія, коли ти мовчиш про все, що тебе особисто не чіпається, а зараз підіймаєш це питання, це говорить, що ти ідеально підходиш у Вові, бо ви схожі в ім'я своїх інтересів, готові на все. А поки вас не чіпають, ви мовчите. Напишіть мені, що я не правий. Напишіть, що він питав про династію, наприклад, хоч раз. Напишіть мені, що він не підписував по мені санкції. Напишіть, що він сказав хоч щось проти звільнення Залужного. От тому і ставлення моє до нього таке. І не треба казати, що якщо він сказав хоч щось, то йому б нічого не дали. Йому і так нічого не дали. Допомогло йому? Як там було у Тараса Бульбу? Ну що, синку, допомогли тобі твої ляхи? Ти або тримаєшся своїх принципів і воюєш, або ти член команди шоумена. І останнє. Це перезавантаження Кабміну – лютий треш з точки зору і порушення Конституції, і логіки, і ефективності. Але нічого в Кабміні не змінилося. Всі рішення будуть приймати і далі члени кооперативу «Озеро». І ви, «Озеро», династія, і ви ж це розумієте не гірше за мене, але порівняння дуже влучне. Призначені на посади залишаються прізвищами без суб'єктності. Це не політики на посадах, а виконавці, які не будуть мати жодних політичних амбіцій. Ну і все будуть узгоджувати шоуменам, але відповідальність буде на них. Саме на них. А вони будуть мовчати. Бо в них нема жодних політичних амбіцій, а є бажання залишатися частиною влади. І все будуть узгоджувати шоуменам, але відповідальність, ще раз кажу, він перекидає на них. Тож, змін на краще не чекаю. Дай Боже, щоб гірше не стало. А оце вже не факт. Висновки робіть самостійно. Бо я вам дам інформацію. Ви з нею працюєте.
Дякую, що подивилися, підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Окрема подяка, що ви допомагаєте Збройним силам ЗСУ. Бо тільки ЗСУ є запорукою того, що у України є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не буде наше майбутнє, України не буде. Тому гуртуємо всі навколо потреб ЗСУ, донатимо на ЗСУ, приєднуємось до ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. І тоді у України буде гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па. Вітаю, друзі. Давайте відверто. Зеленському ж не потрібна ані перемога, ані поразка. Йому потрібен процес, щоб все йшло як зараз, а він правив і далі, бо влада є головним мотиватором для Зеленського. Бо воєнний стан дає можливість довше залишатися при безмежній владі і уникати відповідальності за все скоєне. За порушення Конституції, за порушення законів, за свавілля, за кумовство, за все. Безмежна влада відкриває широкі можливості для заробітку. Всі, хто руйнують ідеальний баланс, на вихід. Всі, хто набрались негативи, захищаючи Вову, на вихід. Всі, хто мають власні політичні амбіції, на вихід. Бо Вова вважає всіх їх баластом і скидає цей баласт. І зараз ми це якраз спостерігаємо. У Зеленського чистий, давайте так казати, комерційний розрахунок. При тому абсолютно логічний. Без воєнного стану організувати оборону не можна, і це правда, це абсолютна правда, але цей стан і війна дають владу, що не мав жоден український президент, і дають можливість не відповідати за порушення Конституції та не заважати черговій двушиці на Москву. Більше того, не відповідати за старі порушення і порушувати знову і знову. Правильні гасла, симпатичні символічні рішення, зустріч, але виключно формальні на зустріч суспільству. Ці кроки на зустріч суспільству дають можливість не відповідати за порушення Конституції та не заважати, ще раз кажу, 5-6 успішним менеджерам робити все те, за що вони потім отримують підозру в корупції. Більше того, це ще й допомагає Вові мати своє, а потім красиві заяви, гучні гасла та такі, знаєте, зустрічі з активними патріотами дозволяють тримати віру в правильного главу держави. А з натовпом взагалі можна ж не рахуватися. Всі інші до одного місця. Головне, щоб всі ломи не поставили запитання про те, хто такий Вова, для якого будують дім в династії. Бо загроза з боку Росії нікуди не дівається. А тут гарно грати. Якщо ви будете мені ставити це запитання, то Путін нападе. А ні, Путін нападе. Гірше стане. Так же, звісно. І більше того, суспільство, яке керовано страхом, телемарафоном, купленими блогерами, позитивними блогерами Банкової та так званими лідерами думок, деяким з яких дали бронювання, а деяким грошенята і анонімними телеграм-каналами, доволі легко піддається маніпуляція. А особливо страх передусім. Наприклад, можна лякати нападом з Білорусі. І байдуже, що всі експерти військові, як наші, так і західні, кажуть про те, що нема зараз нічого подібного. Але коли це зупиняло шоумена, якому потрібно відволікання уваги і лякання НАТО. І якщо йому потрібно це до власної підтримки власної влади, давайте відверто, він буде робити це і далі. І тоді ми бачимо, що виходить речник ДПСУ і каже, нема загрози з боку Білорусі, а потім йому так дають по шапці, що він вже за декілька годин виходить і каже, загроза існує. Бо так пояснили, що він все зрозумів. Але реальність все одне, рано чи пізно вилазять назовні. Як це було з атакою на НАБУ, як це було з династією, як це відбувається з санкціями. І робоча формула політичної кар'єри за Зеленського. Це має бути лише загальна сірість, бажана наявність на кожну людину компромату. Тут я погоджуюсь з цими заявами, які зробив Володя Ар'єв, він правильно підкреслив це. І головне,
жодної, навіть найменшої вірогідності самостійних політичних амбіцій або щоб конкуренцію створити в майбутньому. Якщо вимог дотримано, в тебе буде кар'єра, ти можеш навіть від того, хто приносив каву, стати прем'єр-міністром. Доведено стюардесою. Якщо раптом, не дай Боже, в тебе є наявний інтелект, політичні амбіції або якісь перспективи, то твій кар'єрний батут закінчиться дуже швидко. Бо кандидат привернув увагу Вови. От так все просто і надійно, як швейцарський годинник. І працює це з 2019 року, коли волею народу навіть не Володимир Зеленський тільки був обраний, а ще й Верховну Раду. Мудрий український народ привів корупціонерів, зрадників, анал-табу, гвалтівників, фріків, брехунів і маргіналів в складі «Слуг народу». А знаєте, що більше за все вибішує? Що вся ця патороч, яку я тільки що перерахував, буде мовчки голосувати за будь-що. Особливо, якщо їй пообіцяють, що її не будуть шукати НАБУ і САП за скоєне. Бо цього вони бояться найбільше. І коли я казав, що навіть не Вова був найбільшою проблемою, а те, що відбулося на парламентських виборах у 2019 році, бо це стало катастрофою для України, трагедією, катастрофою. Бо саме тоді Верховна Рада України, головний, єдиний законодавчий такий орган України, перетворився на натовп дурнів, посіпак, пристосуванців, і всіх, кого я прорахував раніше, без суб'єктності, без політичної волі і, на жаль, без яєць при наявності фізичних. Що я можу сказати? Я казав про них Кернес. Кнопки – це просто кнопки. На жаль, це рішення і воля українського народу. Суспільство взагалі вимагає пояснень, це зрозуміло, але трохи дивно, бо я якось не пам'ятаю якісь пояснення про звільнення попередніх міністрів оборони, наприклад, Загороднюка, який був настільки ефективний, що британці і американці просили Зеленського залишити, бо він проводить реформи. Але тоді призначили Тарана, який просаботував всі реформи, сказав, що ми до НАТО ніколи не дотягнемо, і сказав, що інші пріоритети. А гроші в кінці року з ракетобудівної програми відправив на казначейські рахунки, звідки їх витратили на велике крадівництво. І що суспільство мовчало. І коли я казав про це, мені казали, не лізь, це не твоя справа. А що ще казали, пам'ятаєте? Гірше не буде. Резніков, Умєров, Шмигаль. Ні, давайте відверто. А хтось хоч раз просив пояснення про змін прем'єр-міністрів. Я не питаю про їх ефективність, про якість, але запитували. Їхні звіти ви чули? Окрім останнього, коли Юлія Свериденко свій звіт виклала в тому, що вона дякувала всім за те, що було. Все. Її підтримували, їй дали можливість. Ти відзвітуй, що ти зробила на цій посаді. Хоч якісь змістовні пояснення від нашої влади, згідно про кадрові рішення, були? Чому саме це рішення викликало обурення? Наче раніше все було ок, а сьогодні щось зламалося. А що таке суспільство? Ви прокинулися. Добрий ранок. Але я про це кажу з 19-го року. Шановне суспільство, я процитую зараз ще одного свого колегу з 8-го кликання. Ми багато років вже живемо в цій біполярці владі. А ви що, це не побачили? Так прокидайтеся. Перемагати в будь-якому разі ми зобов'язані. Іншої України нам немає. Але ж владі потрібна не перемога, а влада в ім'я двушечки, династії та того, щоб уникати відповідальності за скоєне. І останнє. Я точно не фанат Федорова, але якщо Зеленський змінює Федорова через те, що в нього, у Федорова, конфлікт з Сирським або різне бачення ведення війни, значить він, як верховний головнокомандувач,
каже, що йому не подобається бачення Федорова і каже, що йому подобається бачення, він підтримує бачення Сирського. Так? Чи це інше єдине бачення, яке підтримує Зеленський, це бачення, як бути довше при владі і не відповідати за все і запускати хаос? Наприклад, не відповідати і уникнути відповідальності за порушення Конституції та законів України. Бо згідно, наприклад, з розділом 5, нагадую всім вам, статтею 106 Конституції України, президент приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях у разі загрози нападу чи небезпеки державної незалежності України. Що зробив Володимир Зеленський у лютому 22-го року, коли всі партнери та їх розвідки казали про загрозу нападу? До речі, казали вони з листопада 21-го. Він порушив Конституцію і не виконав її вимог. Він запропонував замість мобілізації військового стану готуватися до травневих шашликів. До чого це призвело, ми всі бачимо. Він порушив Конституцію, тому добре розуміє, що втрата влади – це початок відповідальності для нього, згідно із законами України, тому йому потрібно переобратися, щоб уникнути цього. Але Зеленський не потрібен Україні. А суспільству потрібно не тільки інколи ставити запитання, а пам'ятати, що порушення законів призводять до такого хаосу і ситуації, як зараз. Вимагати відповіді від Зеленського потрібно завжди. І почати можна з відповіді на запитання. Володимир Олександрович, так хто той Вова, для якого будують дім в династії? Хоча, так, Вова й досі не може зрозуміти, хто той Вова, для якого будинок біля будинку Андрія, Міндіча і Чернишова в династії. Не розуміє чи не хоче відповідати? Напишіть про це в коментарях. Цікава ваша відповідь. Дякую, що дивилися, дякую, що поставили вподобайки, прокоментували, поширили відео. Окремо подяка, що підтримуєте ЗСУ, донатите на ЗСУ, допомагаєте ЗСУ і всіляко доєднуйтесь до ЗСУ. Дякую вам за це. Бо без ЗСУ у України нема майбутнього. Тож гуртуємось навколо потреб ЗСУ, щоб у України було і гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па. Вітаю, друзі! Ну що, всі учасники цієї політичної кризи, які причетні до ситуації, заговорили. І тут найцікавіше, тому що за їх заявами дещо ховається. Ну от коли, наприклад, Федоров каже, мені не потрібна посада міністра оборони, щоб бути міністром оборони, мені потрібна ця посада, щоб перемогти у війні. Знаєте, я зразу згадую, що це таке вже десь чув. І ви зараз згадаєте. Мені не потрібне таксі, мені потрібна зброя. А потім зірвана мобілізація, звільнення Залужного, корупція, Єрмак, Міндіч, порушення Конституції, обіцянки про 3000 ракет, блекаут у Москві, верніше обіцянка про блекаут, і всього цього не було. До речі, ця ж людина каже, що йому потрібна перемога. Але по факту Володимиру Олександровичу потрібно, щоб династію добудували, а питання по неї не ставили. Взагалі, відповіді дали всі троє – і Федоров, і Сирський, і Зеленський. Зараз розберемо це. По-перше, мені подобається, що Федоров нарешті заговорив і розповів про відношення, складні стосунки з Сирським та Генштабом. Але і тут є нюанси. Спочатку цитата. Коли президент сказав, що не планує звільняти Сирського, то я сказав, що погоджуюсь. Це його рішення як Верховного Головнокомандувача, і буду вчитися працювати з ним. Але Сирський не готовий відкрити в очі говорити про проблеми, він готовий ходити на зустрічі, плести інтриги, думати, що хтось замовляє проти нього компанії, і він поставив ультиматум. І замість того, щоб придумати, як асиметрично перемогти Росію, він придумав, як розполоти країну. Міш, почекай, а ви всі троє винні. І ти, і Сирський, і Зеленський. Це ви розколюєте країну. Хіба не ти мовчав про те, що знімали Залужного? Хіба не ти підписав санкції по мені? Хіба не ти жодного разу не поставив запитання про династію? Хіба не ти мовчав про Міндіча і все інше? Ти? Ну тоді не треба дивитися так, наче ти ангел, а всі інші демони. У вас в команді ангелів немає, а от чортів вистачає. Коли
Фьодоров звинувачує всьому Сирського, то про Зеленського ані пари з вуст. Те, що Сирський не подав, може, якоїсь руки Фьодорову, це я підтверджую. Те, що в них була заруба, це теж факт. Але хіба Сирський не подав на міністра оборони Фьодорова? Чи все ж таки Зеленський? Ну, це щоб зрозуміти. Я точно не прихильник Сирського. Я критикую його і за його сепаратство, і за його барство, і за все його безглузді рішення, і за багато чого, через що страждає армія, і за намагання сконцентрувати все в своїх руках, і за заскорузли традиції, і за радянщину. Але, почекайте, щоб я зрозумів, Головком подавав на міністра чи Зеленський? Чому про Зеленського ні пари з вуст? Я про те, що, давайте відверто казати, так, Головком переграв Фьодорова на рівні інтриг, але от, до речі, інтриги були з обох боків, але щоб отак, по Боягузинському замовчувати, що вся відповідальність за ці наслідки і за рішення на Зеленському, а що ж так? Пане Михайло, а що ж ви так боїтесь? І брифінг ви дали лише зараз, а не тоді, коли були частиною політичної екосистеми Зеленського. І тепер, бач, все погано, коли випав з системи. До речі, а можна дізнатися, пане Михайло, а хто такий Вова, для якого будують дім в династії? Чи про це теж поки що боїтесь? Ну і тепер все стає зрозуміло, що конфлікт між Фьодоровим і Сирським все ж таки існує. Коли я писав і говорив про це і пояснював, що це заруба, від якої відверто, якщо б це був мирний стан, було все добре, але під час війни страждає країна і армія, мені не вірили і казали, що немає конфлікту, я просто вкидаю, все інше, як завжди. Коли я казав, що буде повномасштабне вторгнення, не вірили. Коли я казав, що звільнять Залужного, не вірили. Коли я казав, що будуть бити по енергосистеми, не вірили. Так постійно. Кожен раз я попереджаю, але... Ну, що сказати, дурні нам обирають жерти кактус самим, ніж повірити, що його жерти не треба. І дайте відверто казати, Зеленський в це навмисно не втручався. І до чого це призвело? До конфлікту. Великого конфлікту, чергового протистояння, а зараз ми бачимо, що відбувається на вулиці. Шоумен, такий шоумен, який несе відповідальність. І, до речі, якщо подати на міністра оборони, наприклад, кандидатуру Андрія Загороднюка, який був міністром оборони раніше, але якого збили, щоб поставити Тарана, який просаботував всі реформи, який гроші з ракетобудівної програми кидав потім на рахунки, і з тих рахунків гроші йшли на казначейські рахунки, а звідти вже на велике крадівництво, ну, до речі, за це, давайте відверто казати, Тарана нагородили. Зразу після початку війни, в березні, його відправили послом до Словенії. Нормально посиділа людина, попрацювала в інтересах Єрмака і компанії і відправилися. І от розумієте, я вам от що скажу. Мені от відверто, в мене нема бажання збивати, прибирати чи залишати Фьодорова. В мене є бажання, щоб суспільство зняло рожеві окуляри. Бо Зеленський, Сирський, Фьодоров, Єрмак, Міндіч та інші – це частина загальної політичної екосистеми шоумена. Вони частина однієї команди, і неможливо вихваляти дощ і критикувати хмару. Чи було у Фьодорова досягнення? Звісно. Наприклад, вимикання старлінків у росіян, ефективне збиття шахедів. Я не сперечаюся. Але чи були факапи? Їх вистачає. Більше піару, нічого іншого. Заява про, що буде воювати 50% іноземців, казки про реформу ТЦК, гроші, яких немає на виплати. Факапів вистачає. Але і мовчання з приводу всього, що робив Зеленський, теж в нього вистачає. Там всі мовчать, поки вони частина команди. Ну давайте відверто це казати. Чому бояться люди казати про це? Чому Фьодоров про це боїться мовчати? І давайте відверто. Якщо б призначили, ще раз скажу, зараз Загороднюка, то впевнений на 100%. І голоси були в Верховній Раді, і партнери б підтримали, і реформи би відбулися. Але ж не для цього Єрмак його збивав з посади міністра оборони, і не для цього призначали Тарана, щоб сьогодні вирішити це питання так.
Але ж давайте відверто. Зеленський теж відповів на запитання, ви знали, все інше, я знаю, конфлікт був, а потім додав. Не на всі питання я б хотів публічно давати відповіді. І не тому, що є секрети від суспільства. У нас нема секретів від суспільства, є секрети від руських. Це заява Володимира Зеленського. Тоді попереджати ж треба, що інформація про те, хто такий Вова, для якого будують дім в династії, не розголошується, бо те утаємничили від росіян. Ну, правильно я розумію? Чи ні, Володимир Олександрович? А про двушечку на Москву ви мовчите теж через це? А мовчите і не засуджуєте ситуації ганебні навколо ТЦК теж через це? Мені про це цікаво. А про все інше мовчите. Чому? Утаємничили від росіян? Може, ви нарешті скажете, хто злив всю інформацію про контрнаступ на Запоріжжя і про захід в Курську область росіянам? Чи теж утаємничили від росіян, хто їм злив? Дуже цікаво. Взагалі, все, що я побачив, це треш. Ну і потім була відповідь Сирського. Сирський відповів. Він потролив Федорова. Мені здається, що пан Головком забув трохи, що він не білий і не пухнастий. Ми всі пам'ятаємо, кому підпорядковані підрозділи Скеля, 155-та, 425-та. Він забув? А ми пам'ятаємо. Більше того, 225-та, через 25-та Скеля. Так от, що можу сказати? Що не треба бути подібним шоуменом. Я розумію, що Сирський це зробив, коли тролив Федорова, щоб сподобатись шоумену. Бо бачите, Володимир Олександрович, я в вашій манері, так от, з підйомкою. Краще б він вирішив проблеми, які є в армії. Краще б він відповів, чому не підготував резерв, який був потрібен. Краще б він відповів, а що там по Борисову з Одеси? Краще б він відповів по багатьох питаннях, які є до нього. І тоді були, і зараз. Тому ще раз кажу, там нема білих і пухнастих. Там всі це загальна політична екосистема, яку вибудував Зеленський з Єрмаком. І те, що ми зараз бачимо, це наслідки тотального мовчання цього приводу. А те, що дехто волав з цього приводу, він отримав за це санкції. А ще, може, і підозри ще дадуть. Не знаю, але в будь-якому випадку, коли ти вказуєш на те, що відбувається, влада тебе ненавидить. І сьогодні, тут головне зрозуміти, що не треба надягати рожеві окуляри. А Федорову, до речі, нарешті я бажаю сміливості підняти питання і династії, і корупції, і багато інших питань, які він чомусь боявся підіймати раніше. І не треба мені казати, що інакше б його знесли. А зараз не знесли. Просто в команді при жабі Гадюкінгу одні жаби з'їли інших. Або гадюки. Я в цьому не дуже розбираюсь. Але те, що це є проблемою для України, впевнений на 100%. Більше того, я бачу, що ми заходимо в ще більшу політичну кризу, з якої вийти буде край важко. І зробив це безпосередньо Зеленський та члени його команди. Всі члени. Всі. Відповідальності нікого знімати не треба. Дякую, що подивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайки і поширили відео. Окремо подяка за те, що ви допомагаєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка сьогодні є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємо всі навколо ЗСУ. Донатимо на ЗСУ, допомагаємо ЗСУ, приєднуємось з ЗСУ. І тоді у України буде гідне майбутнє, і все буде Україна. Дякую вам. Па-па.